Бракує сесії. Бракує сесії. Бракує сесії. Юриста, штабного, який підпорядковується вам в Луцькій міській раді, щоб він розв'язнив цю ситуацію. Як діяти вам згідно регламенту і закону? Хай цей юрист оголосить це публічно. Дякую, дякую, дякую. Мене з вами є пристав. Я з вами є пристав. Закон реєстрації, якщо я не помиляюся, на 19-ту сесію зареєстровано 23 депутати. 21? 21. Я перепитую, я не спрошую. Ми фізично всі присутні в залі. Я на 20-ту прийшов, мене посчитали. Оголошується перерва 19-й сесії. Про час місяця проведення буде повідомлено додатково. Дякую.